Інформаційна кампанія в Ужгороді розпочалася о 14-й годині. Про протидію торгівлі людьми прийшла дізнатися Ніна Туряниця. Дівчина зараз навчається на факультеті суспільних наук. Так як я майбутній соціальний працівник, саме ця тема останні 3 роки є така найбільш актуальна, і вона дуже поширена. Ця проблема виноситься на показ, і про неї потрібно говорити, думати, пробувати вирішувати проблему, але на найпростішому рівні це повідомляти людей, інформувати про таку проблему. Як не потрапити в експлуатацію, розповів співорганізатор заходу Василь Савчин. Завжди потрібно говорити близьким і знайомим, куди ви їдете, на яку роботу, хто ваш роботодавець. При можливості завжди складувати відповідний договір про працю, а також завжди робити копію своїх документів і ніколи не віддавати паспорт чужим рукам. Начальник відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними із торгівлею людьми Національної поліції Закарпаття Юрій Роговий повідомив, цього року у поліції відкрили 4 провадження щодо торгівлі людьми. Вже направлено справу до суду. В справі є 2 потерпілі, які були завербовані та в подальшому мали були переправитись на територію Європейського Союзу з метою сексуальної експлуатації. Їм оголошено статус потерпілих від торгівлі людьми. І ще плюс 3 факти, які на даний час документуються, і в подальшому також будемо направляти справи до суду. Після акції відбувся безкоштовний показ документального фільму «Жінка у полоні», розповіла голова громадської організації «Веста» Інна Сабадош. Фільм присвячений головній героїні, яка перебувала 10 років в домашньому рабстві. Її експлуатували, забороняли їсти, не давали без права, без дозволу нікуди вийти, ніякого особистого життя. Вона змушена була бути розлучена з дитиною своєю за цих обставин. І крім того, що вона працювала в цій сім'ї як рабиня, вона ще працювала на фабриці, заробляла для хазяйки гроші. За словами Інни Сабадош, такі акції та перегляди фільму відбулися у всіх обласних центрах України.